Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Ну що, у мене сьогодні для вас дуже крута новина. В принципі, я вже про неї розповідав ще місяцем раніше. Інформація буде стосуватися всіх біженців в Чехії, біженців з України. І для вас є дуже гарна новина. Мабуть, вже багато хто з вас знає, вже весь Інстаграм, Тік-Ток, всі соцмережі про це говорять. Що саме сталося, точніше станеться в році 2025 у січні місяці, якщо цей закон буде прийнято. Сьогодні говоримо про вид на перебування в Чехії, тобто про ту ситуацію, що влада Чехії зараз приймає законопроект Lex Ukraina 7, який стартує в січні 2025 року і дасть змогу цей законопроект біженцям з України перейти на ВНЖ, тобто отримати довгодобий побут в Чехії. Це аналог, можна сказати, робочої карти, тож сьогодні про це будемо говорити. Від вас, друзі, підписка, лайки та діліться цією інформацією зі своїми друзями. Погнали! Ця інформація з'явилася на сайті Міністерства Внітра Чехії, тобто Міністерства внутрішніх справ Чехії, і я беру цю інформацію тільки з цього сайту, де вже точно закріплена вся інформація, і ви також можете з нею ознайомитись. Посилання даю під цим відео, тож переходьте, ознайомитись. Що там сказано? Сказано там те, що Міністерство внутрішніх справ 3 квітня 2024 року презентувало законодавчу пропозицію під назвою Lex Ukraina 7. Важливо тут підмітити, що це тільки пропозиція, тобто вона ще може мінятися. Однією з головних змін, внесених поправкою, є можливість для економічно самозабезпечених українських біженців отримати посвідку на проживання у формі спеціального довгострокового проживання після виконання деяких умов. Цей дозвіл не буде замінювати режим тимчасової охорони, який далі буде тривати. Можливість переходу з тимчасового захисту на довгострокове проживання стосуватиметься лише тих українських біженців, які відповідатимуть заздалегідь визначеним умовам. Основні з них – мінімальний термін перебування в Чехії для тимчасового захисту 2 роки, економічна незалежність і цілісність. Більшість умов буде перевірено безпосередньо Міністерством внутрішніх справ за допомогою даних, отриманих з інформаційних систем. Таким чином, процедура буде дуже простою і схожою на процес електронної реєстрації для продовження тимчасового захисту. Українські ж біженці, які не скористаються можливістю отримати довгострокове проживання або не відповідають заданим умовам, зможуть і надалі користуватися інститутом тимчасового захисту. Він обмежений на європейському рівні до березня 2025 року, а Європейський Союз обговорить наступний крок у другому кварталі 2024 року. Ймовірним є його подальше продовження, саме тому його власники в Чехії повинні були зареєструватися для його продовження до 15 березня 2024 року, що зробили 320 тисяч осіб. Тож, друзі, це основна інформація, яка є на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії, можете її також передивитися, перечитати. Я думаю, вона ще буде мінятися, але зараз хочу поговорити про основні моменти, які не потрібно вам всім забувати. Тож зараз детально давайте розберемо основні пункти і умови отримання виду на перебування в Чехії для біженців. Скажу відразу, друзі, що в цій системі є свої плюси, є свої мінуси. Тому що тут дуже багато моментів, з якими будуть стикатися ті люди, які наразі перебувають на тимчасовому захисті. Давайте поговоримо про основні з них. По-перше, залишається вільний доступ ринку праці. На даний момент він залишається, якщо порівнювати з робочою картою, то в робочої карти, тобто ті люди, які приїхали сюди в Чехію по робочій карті, вони також мають довгодобий побут, вона є дуальна, тобто і робота, і вид на перебування, то вони не мають вільного доступу на ринок праці. Я маю робочу карту, я не маю вільного доступу, то мені потрібно міняти роботу через поліцію. Тобто давати туди запити, якщо я міняю якусь роботу, все це повідомляти, отримувати дозвіл і тільки після цього приступати до роботи. При цьому ж варіанті у біженців залишається поки що вільний доступ до ринку праці. Я не знаю, можливо, будуть обговорювати ці моменти і щось міняти, можливо, і залишать так, як було
і раніше. Звичайно, ця процедура дуже проста, це аналог тривалого побуту, тому що ви можете спокійно міняти роботу, спокійно нікому нічого повідомляти не потрібно, а просто переходити з одного місця на інше. Йдемо далі. Біженці не повинні проходити адаптаційно-інтеграційні курси, як інші іноземці. Якщо хто не в курсі, по робочій карті, хто приїжджав, повинні обов'язково були пройти курс. Він там тривав 8 годин, це один раз робилося, хто його не проходив, міг отримати штраф до 10 тисяч крон. Для біженців цього робити не потрібно, тому що вони вже в Чехії, можна так сказати, адаптувалися та інтегрувалися. Тому цей пункт вас не стосується. Йдемо далі. Замість візової наліпки, яка є у вас зараз в паспорті, ви отримуєте біометричну карту, як у інших іноземців. Це така карта, буде написано «Довгодобий побут». І це вже буде у вас основний документ про перебування в Чехії, по якому буде рахуватися вже ваш стаж. Стаж мається на увазі не робочий, а стаж для перебування в Чехії, щоб отримати постійне перебування, тобто тривалий побут. Далі увага, момент такий, що доступне тільки комерційне страхування, якщо біженець не працевлаштований. Тобто, якщо ви не працюєте, але хочете перейти на цю систему довготривалого побуту, то вам потрібно сплачувати самому комерційне страхування. Це заключати договір з якимись компаніями страховими, такими як Ergo, Unica та інші компанії, і в них купляти цю страховку на 4 місяці, на півроку, на рік, на два. Це вже за бажанням. Це для тих людей, хто не працює. Діти ж залишаються у системі ВЗП, тобто сплачуються внески туди. Йдемо далі. Всі члени родини повинні оформляти перехід на довготривале проживання. Тобто, що це означає? Беремо, наприклад, сім'ю, мама плюс діти. Мама хоче перейти на довготривалий побут, а дітей залишити на тимчасовому захисті. Ну, тому що страхування для них безкоштовне на тимчасовому захисті. Так не буде. Якщо перехід іде для одного члена родини, то він відбувається і для інших. Тобто, якщо ви переходите, мама переходить, наприклад, на довготривалий побут, то діти також переходять на довготривалий побут. І там є момент, що треба за дітей уже сплачувати окремо страхові внески. Тобто страховка, страхування медичне, безкоштовне для дітей закінчується з переходом на довготривалий побут. Мама ж, наприклад, працює, то за неї платить роботодавець всі ці внески, їй це платити не треба. Але за дітей вона повинна вже платити. Також це стосується і людей старше 65 років. Якщо вони переходять на вид на перебування, тобто на довготривалий побут, то також втрачають переваги тимчасового захисту. Це і безплатне страхування медичне, і отримання фінансової допомоги. Тож всі ці пункти вже для цих людей, які хочуть перейти на довготривалий побут, завершуються. Це також дуже важливо розуміти і знати. Далі йдемо. Умови отримання цього спеціального типу перебування. Що потрібно? Перше, це перебування в Чехії мінімум 2 роки. Як вони будуть рахуватися, я чесно не скажу. Я думаю, що якщо людина виїжджала, наприклад, в Україну, але при цьому мала активний тимчасовий захист, то ці дні також будуть рахуватися. Тобто від моменту першого в'їзду в Чехію і отримання тимчасового захисту потрібно, щоб пройшло 2 роки. Я думаю, це так буде рахуватися. Далі, ну звичайно, потрібен закордонний паспорт, без цього ніяк. Наступний момент – це документ про фінансове забезпечення для перебування на території Чехії. Тобто це може бути робоча смлува, тобто що ви працюєте, в якому вказано, що ви отримуєте зарплату і так далі. Потім йде документ про забезпечення проживання на території Чехії, це також або договір від вашого власника, якщо ви там знімаєте квартиру, або це доклад за їхнє обітування, що ви не живете в гуманітарному житлі, у вас є житло, тобто ви самі себе забезпечуєте повністю. Також можуть запросити довідку про несудимість. Це основна умова. Я думаю, цю довідку можна буде взяти в відділі поліції або в ОАМПі. От. І для дітей також є обов'язковою умовою навчатися в чеській школі. Це основні моменти.
Тож така от інформація, друзі, якою хотів з вами поділитися. Все це поки що на стадії обговорення, це тільки законопроект. Але як ми знаємо, якщо в Чехії про щось починають говорити і навіть щось робити, то воно, в принципі, все це на 99% відбудеться. Тож я думаю, ще можливо щось будуть коригувати. Для тих людей, хто відразу відповім, для тих людей, хто не має ще 2 років, ще є час. Зараз тільки квітень місяць 2024 року. Вступатиме в силу все це, якщо все добре, то в січні 2025 року, тобто є ще час. Якщо хтось на той момент не буде мати 2 років перебування в Чехії, щоб отримати довготривалий побут, то у вас тимчасовий захист далі буде продовжуватися. Його поки що закривати ніхто не буде. Ніхто нікого виганяти також не буде. Тобто ви ці роки далі вже набираєте і перейдете, наприклад, ну не в січні там 2025 року, не в лютому, а, наприклад, в травні, там в серпні і так далі. Тобто далі вже буде все це рухатися. От, яка буде процедура, поки що також невідомо. Я думаю, що також все це буде онлайн в системі працювати, так як ви продовжували візу тимчасового захисту. Все так само, тільки буде перехід, зроблять окремий сайт, і де ви будете приїжджати в ОАМ, здавати свої біометричні дані, і після цього вже через деякий час отримуватимете пластикові документи, тобто біометричну карту. Я думаю, це все так буде виглядати. Процедура не є дуже складною. Ну і з деяким часом, коли це вже стане 100% все відомо, то я буду вас також повідомляти. Тож для цього, друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, не забувайте підтримувати це та інші наші випуски своїми відео. Обов'язково поділіться в коментарях своєю думкою про це, що ви думаєте. Можливо, також поділіться інформацією про плюси та мінуси. Що про це думаєте? Тому що дуже важливо знати вашу думку, хто з нами вже давно і хто не тільки давно. Тож це для мене особисто важливо. І, в принципі, в мене на сьогодні все. Зустрінемося вже у наступних випусках. До нових зустрічей. Всім пока!